У Сумах вибухнула пасажирська маршрутка. Вранці кермувальник виїжджав із заправки на автовокзал і зіткнувся з легковиком ДО «Ланос». Внаслідок удару один за одним пролунали вибухи двох газових балонів, що були в маршрутці, і вона почала горіти. Минулося без жертв. В салоні у момент вибуху пасажирів не було, лише водій. Він зміг швидко вибратися з кабіни і не постраждав. От водію легковика медична допомога знадобилася. Щоправда, від госпіталізації він відмовився. Із мікроавтобуса вогонь перекинувся ще й на легковик. Там теж було газове устаткування. Рятувальникам вдалося не допустити його вибуху. І хоча пожежу загасили швидко, обидва транспортні засоби вигоріли ущент.